Погода в Україні восени 2023 року довго не радуватиме теплом. Тепла погода ще зберігатиметься у вересні. Проте вже у жовтні буде суттєве похолодання. У цей осінній період, який вже наближається, варто бути готовими до ранніх заморозків. Таким прогнозом погоди на осінь 2023-го поділився народний синоптик Володимир Деркач. Він зазначив, що початок осені буде класичним, помірне тепло змінюватиметься похолоданням і буде 2-3 бабині літа. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай. А на початку листопада уже почнуться неприємні сюрпризи. Буде сильне похолодання. Зимова погода цього року почнеться досить рано. Народний синоптик прогнозує, що у перші дні вересня нас ще буде радувати літнє тепло. Але за кілька днів різко похолодає, почнуться опади і сильні пориви вітру. Така погана погода триматиметься недовго. І вже у другій половині першої декади вересня знову потепліє і не буде опадів. Так почнеться перше бабине літо, яке буде досить коротким. У другій декаді вересня знову похолодає і будуть лити дощі. Друге бабине літо прийде під завісу другої декади вересня. Тоді потепліє і на короткий проміжок часу встановиться гарна погода. Заключна третя декада вересня ще буде теплою, але температуру повітря трохи збиватимуть дощі. У жовтні вже очікуються перші заморозки. Місяць почнеться з досить прохолодної погоди. Вдень ще буде тепло, а от вночі температура повітря сильно опускатиметься. Прохолодніше буде у перші дні місяця, а далі трохи потепліє. Кінцівка першої декади і початку другої декади жовтня знову буде з похолоданням і невеликими дощами. Сильних холодів у цей період ще не очікується. Третє бабине літо увірветься приблизно одразу після Покрови, 14 жовтня. Тоді буде досить сухий період. Вночі температура повітря опускатиметься все нижче, але це ще не означатиме прихід заморозків. Початок останньої декади жовтня буде помірно теплим, як для осені. Але вже з середини цієї десятиденки температура почне поволі знижуватись. Погода плавно переходитиме до вологої і холодної осені, а далі до зимової погоди. Листопад почнеться із дощів. Перша декада місяця буде досить вологою. Опади будуть несильними, але навідуватимуться дуже часто. У першій декаді вночі уже температура опускатиметься у мінуси, а вдень буде трохи вищою за 0 градусів. Температура повітря трішки підвищиться до кінця цієї десятиденки. При цьому кількість опадів зменшиться. Буде невелике потепління в середині місяця. Друга декада листопада буде відносно теплою і практично без опадів. Наприкінці осені очікуються погожі, але прохолодні дні. Температура повітря у третій десятиденний відрізок листопада збереже тенденцію до гарної погоди. Вдень температура повітря буде вищою від 0 градусів, але вночі все частіше траплятимуться заморозки. Але не щодня. Вже десь із середини третьої декади місяця температура повітря почне знижуватись. З'являться опади, інколи у вигляді мокрого снігу. Та все ж це ще не зима, а тільки її невелика репетиція. Спрогнозував народний синоптик Володимир Деркач. Згідно з прогнозами Weismeteo, осінь 2023 року буде досить прохолодною і сонячною. Порівняно з цим періодом минулого року, цьогорічна осінь буде менш сухою. У середньому велика кількість опадів восени не очікується. Зазначається, що середня добова температура може становити плюс 8 градусів. Синоптики прогнозують, що погода у вересні 2023 року уже буде типово осінньою. Перші температурні показники, які характерні для осені, ми відчуємо уже 1 вересня. У середньому температура буде плюс 12 градусів, що нижче, ніж у цей період минулого року. У вересні не передбачається великої кількості опадів. Температура повітря до 8 жовтня коливатиметься від плюс 2 до плюс 3 градусів. Місяць почнеться із теплої та сухої погоди. У деякі дні температура буде досягати 17 градусів, що нижче порівняно з тим, якою була погода у жовтні 2022-го. Опадів у жовтні буде небагато, а основна їхня частина випаде в середині місяця. Середня температура листопада 2023-го очікується близько 3 градусів. У мінуси температура буде опускатися ближче до кінця місяця. Тоді середньодобова температура очікується нижче нуля. Суттєвих опадів у листопаді не прогнозується. Варто зазначити, що попередні прогнози погоди формуються на основі минулорічних показників, тому вони швидше орієнтовні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.